Прямо зараз я у кругосвітній велоподорожі і в цьому епізоді потраплю до місця, котре завжди хотів відвідати у Мексиці. І це останнє з легендарних міст Майя на моєму шляху. Я нічого не зрозумів, але це мова Майя. І от я прибуваю до Паленке, на вигляд звичайного провінційного міста, яке тим не менш вважається однією з найважливіших історичних локацій не лише Мексики, а й цілого світу. Воно дало неймовірно багато для вивчення історії та культури народу Майя. Тож не дивно, що тепер це дуже популярне місто. За 3 дні перед відвіданням, власне, туристичних об'єктів я зупиняюся в недорогому хостелі в центральній частині Паленке. В Мексиці досить часто можна потрапити в такі от хостели європейського рівня, особливо в туристичних містах, в великих містах. Тут все облаштовано дуже файно, акуратно. Є ось зазвичай басейн або хоча б ось таке маленьке джакузі. В даному випадку з таким колоритним дизайном, який притаманний цим місцям. Також тут можна пограти в більярд, тут можна погуляти, порозважатися, полежати на тапчанах. Ось моя кімната. Ось так от зазвичай тут відкривається і закривається шторками, щоб ви почувалися комфортно, наче в окремій кабінці, і це справді файно. Там всередині є в кожного автономне світло і також розетка. Коштує таке місце $15 за ніч. В даному випадку це 4-місна кімната, є також більші на 6, на 8 і навіть на 12 місць. Тут такий гарний бамбуковий дизайн. І зараз я піднімаюсь до кухні, там якраз мої яйка варяться, в дорогу з собою візьму. Тут навіть є лавандерія, пральня. Щоправда, завантажувати тут можна мінімум 5 кілограмів. У мене практично ніколи стільки не назбирується брудного. Тож я не користувався нею, але насправді знайти іншу пральню в будь-якому місці, містечку – це не проблема. Іноді я і сам перу, якщо це одна або 2 футболки і є місце, де просушити. До речі, зараз, як ви бачите, тут абсолютно безлюдно. Я не знаю, чому всі пороз'їжджались, напевно, тому що тут, окрім знаменитих руїн Паленки, там ще є інші цікаві місця. Природа надзвичайно красива, з водоспадами, з річками, гори, але я туди не їду, то не на моєму маршруті. Завтра, до речі, тут у Мексиці одне з найвідоміших і взагалі найважливіших свят. Це День мертвих, як ви знаєте, він дуже пов'язаний з католицьким Днем всіх святих, але трошки адаптований під тутешні культури, під язичницькі вірування майя, ацтеків. І в багатьох місцях можна побачити, як люди ставлять ось такі от прикраси, квіти кладуть, пожертви для мертвих, котрі начебто приходять, за їхніми віруваннями в цей день і пригощаються тут. А також тут же, як бачите, скульптура, відома скульптура голова одного з вождів Пакаля Великого, котрий скількись там 1000 з чимось років правив саме тут в Паленке. І він, і оця скульптура є зараз символом Паленки. Виходячи в місто, я, звісно, продовжую досліджувати традиційну мексиканську кухню. На рівні з такос в мексиканській кухні також є дуже популярними буріто. Фактично буріто мало чим відрізняється від такос, лише те, що для нього використовується більша тортія, тобто хлібець. І відповідно начинки туди кладеться більше. І саме тому буріто в порівнянні з такос вважаються більш такою основною їжею, повноцінною стравою, в той час як тако це ближче до категорії закусок. Хоча, як на мене, розмір не набагато більший, ніж такос, і ось мені 2 принесли, і я бачу, що це не аж така гігантська порція, якою може наїстися голодний, здоровий чоловік. Власник цього кафе Даніель, дуже такий прикольний чоловік, вже літній, але він розказує, що він дуже любить музику, він танцює багато
в житті багато танцював, а його брат доволі відомий в Мексиці музикант, гітарист гурту Lost Babies, який є просто famous тут в Мексиці. Можете загуглити Lost Babies. Te voy a poner una que se llama Casabe, ¿no? Está bueno. Звісно, він сам тут працює, обслуговує клієнтів в своєму кафе, але також знайшов час показати мені народні мексиканські танці. Професіонал? No, no. Una cubana me enseñó a bailar, que bailaba bonito. Me dice, siente la música, el cambio de instrumentos, todos los pasos. No bailes mejor que de una mujer, ni le veas sus pies, tú bailas. Me enseñó ella. Кисла капуста, людоньке, ви що? Тут не часто таке зустрінеш. Тож, звісно, я беру кислу капусту, я беру овочі і ще пару соусів. До речі, накладати в миску додатки прямо купою, горою, ось так от як я це роблю, це насправді не гарно. Не робіть так, будь ласка, тому що правилом хорошого тону вважається, що ви можете накласти лише стільки, скільки зможете покласти всередину страви, тобто в тако, в буріто чи в quesadillo, неважливо. А на миску ось так от довкола і ще й так от горою, ложками накладати це не гарно насправді. Але оскільки я вже познайомився добре з Даніелем і з хлопцем, я думав, що це його син, але насправді ні. Я до них ходжу вже кілька разів, вони мене добре знають, вони так з посмішкою сприймають те, що я накладаю більше, бо я люблю насправді більше таких додатків, особливо кислу капусту. Тож я їм просто за це плачу зверху ще там $1 чи $2 і всі задоволені. Зараз ситуація трошки інакша. Ввечері посходились мандрівники інші. Ось ми зараз тут сидимо з хлопцями і дівчатами. Тут Noah from Netherlands. Netherlands, hello. Elisa from France. Daniel from Canada. До речі, Деніел теж їздить на велосипеді. Я вчора дізнався, і ми трошки поговорили про наші мандри. Це дуже круто. Sometimes it's like the nature that we work in is just like flat and super swampy. Даніель, зокрема, розказує і про такос, як він харчується в дорозі, і каже, що зазвичай він з'їдає 10 такос на вечерю. Is it true? You can eat 10 tacos? Oh, 10 or 12. Yes. Oh, you're a crazy guy. А ось це свято насправді співпадає з Хеллоуіном, і якось воно є поєднано, стилістично, пов'язано з темними силами, але тут воно виглядає трошки по-іншому. It's all about optimizing. Ну, а ми зараз гуляємо з Даніелем і Лізою по місту і шукаємо, де би нам знайти такос і схавати по 10 штук. Друзі, ви ж не забули задонатити на збір для нашої армії, який я поширюю під кожним моїм відео. Молодці, йдемо далі. Руїни стародавнього індіанського поселення Паленке розташовані у джунглях за декілька кілометрів від сучасного міста. Gracias. Тут так само доводиться купувати кілька квитків. Перший – це просто за вхід до археологічної зони. Другий – це за використання будь-якої камери для зйомки відео. І третій – за те, що ви входите в національний заповідник природний. Ось так, 3 квитки насправді. Саме квиток до національного парку виявився найдорожчим, він коштує 215 песо. І отже, загалом все разом обходиться в 378 песо, що є приблизно $20. Останній кілометр, треба трошки піднятися крутенько.
І ось такими джунглями Паленке було вкрито приблизно 1000 років після того, як його покинули його мешканці, ще задовго, до речі, до іспанського завоювання. Аж поки у 18 столітті його відкрив якийсь іспанський дослідник. Хоча знову ж таки, як і в випадку з більшістю міст, коли говориться про відкриття, то це лише про європейців. Бо звісно, що тутешні люди знали про існування цих міст. Фух, весь мокрий, поки сюди доїхав. Начебто горбик не дуже великий, але як завжди спекотно і вологість страшна. Вітру просто нуль. Навіть попри значну кількість відвідувачів, Паленке зачаровує своєю унікальною аурою. Щойно перед вами з'являються перші будівлі. Особливо, якщо прийти сюди якомога раніше. Вау, ось воно. Звісно, першими вас зустрінуть численні продавці сувенірів, проте вони не заважають насолоджуватися спокоєм ранкової атмосфери Паленке. І шарм цього місця не лише візуальний, воно також має величезну наукову цінність для дослідників. Це не було єдиним, найбільшим чи наймогутнішим містом державою Майя, але воно стало неймовірно важливим через дуже хорошу збереженість більшості об'єктів, серед яких багато високохудожніх зображень та ієрогліфів. Це не просто ще одні руїни, а справжня кам'яна бібліотека класичної доколумбової Мексики. Зокрема, в Паленке було знайдено найдовший літопис цивілізації Майя, що містить понад 600 знаків. Це один із найдетальніших текстів тієї епохи, і він дозволив реконструювати певний проміжок історії міста протягом 180 років з іменами царів, датами воєн та описами релігійних ритуалів. А от чому Паленке було покинуто? Цього, напевно, ніхто не знає, але більшість дослідників вважають, що був комплекс причин. Не було якоїсь одної причини, як там завоювання чи якийсь землетрус. Натомість вважається, що були такі причини, як нестача води, посуха, виснаження ґрунтів навіть. Також була в той час в них політична криза, криза влади і погані стосунки з сусідніми містами. Через все це багато людей вважало, що боги покинули, відвернулися від Паленке і краще піти і знайти якесь краще місце, що вони і зробили поступово. Кумедний факт, але на початку 19 століття вважалося, що всі ці барельєфи і скульптури, які тут присутні, вони відображають зовсім не майя, а єгиптян. Я не уявляю, як таке можливо. Дехто навіть висував гіпотези, що це полінезійці або навіть ізраїльтяни. Уявляєте?
Неймовірно атмосферне місце. Я можу тільки уявляти, яким воно було тоді, в час розквіту імперії. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Тут також можна пройтися ось такими джунглями. Є деякі доріжки облаштовані, деякі менші будівлі тут ще заховані, але насправді ви не повірите, що Паленке досліджений, кажуть, лише на декілька відсотків. Тобто абсолютна більшість міста досі ховається тут в джунглях або під землею. Це неймовірно, якщо ви тільки намагаєтесь це уявити, яке це місто. При цьому зрозуміло, що відкрита і досліджена основна частина, тобто центр міста, де всі храми, де центральна площа. А решта – це, мабуть, помешкання простих людей. Ось бачите, вони тут проводять реставраційні роботи, захищають від руйнування, від корозії. Ось, наприклад, красивий барельєф єгиптянина. Тут воду з кранів не можна пити, але там є автомат для води. Проте мені сказали, що він не працює. Я кажу, а де я можу води попити? Він каже, та йди до річки, он туди спускайся, і там з річки можна пити чистесенька вода, тому що тече прямо з гори. Паленке – це іспанська назва, яка використовувалась протягом кількох століть. І лише з розшифруванням давніх написів у 20 столітті стало відоме оригінальне майянське ім'я міста – Ла Камха, що означає «велика вода», саме через численні джерела і ріки, що тут і досі течуть. Справді хороша, смачна вода. Давні майя навіть мали досконалу систему акведуків для зручного використання і контролювання води. Хоч траплялося тут і кілька серйозних посух. В цій частині напіввкритій джунглями розташовуються залишки парової лазні. Напевно, сауна, можна сказати, яка була в них в той час. І деякі інші будівлі. Це неймовірно круто, що на більшість будівель дозволено сходження, тому що зверху просто відкриваються фантастичні види.
один із храмів навіть можна ввійти всередину. А це, до речі, гробниця відомого археолога Альберто Руслує, котрий всередині саме ось цього великого головного храму Паленки колись виявив гробницю того самого Пакаля Великого, котрий зараз є символом Паленки. Що цікаво, поховали археолога прямо тут, навпроти піраміди, навпроти його найбільшого відкриття. Хоча насправді помер він в Канаді, в Монреалі. Напевно, таким було його бажання спочивати тут. Зустрів чоловіка справжнього майя, і він каже, що він може розмовляти мовою майя. So you habla Maya language? Yeah? Hoon lumalta palengke, li kak servicio li ta palengke hon guía local, kak información templo etik, hokolawan. Gracias. Yo doy informaciones, dije. Puedo traducir en español si guste. Lo Я нічого не зрозумів, але це мова майя. Я знову мчу далі швидкими і шумними дорогами Мексики. Повз мене пролітають краєвиди, міста, села, люди, обличчя, місця, миті, все, що дарує енергію, хоча і не все залишиться в пам'яті. Теплі і красиві вечори змінюють прохолодні, але не менш красиві ранки. І я люблю це відчуття, коли зранку і гадки не маю, де опинюся увечері. Зараз я ночую в людей, які запросили мене в свій двір. Я поставив свій намет ось тут, велосипед тут, надійна охорона, там песики. Еліас, Jesús, su nombre? Guadalupe. María Guadalupe. Окей. Miguelina. Nice to meet you. І щойно виявилось, що вони музиканти. Вони питають, чи можемо ми тобі пограти трошки. Я не знаю, що зараз буде всю ніч концерт, мабуть. Este par de anillos con nuestro nombre grabado, este par de anillos para los enamorados, este par de anillos con nuestro nombre grabado, este par de anillos para los enamorados. Great. Crucho, crucho, crucho.